до вашої уваги ми розпочинаємо брифінг представника депутатської групи партії «За майбутнє» Дмитра Лубінця. Будь ласка. Доброго дня, шановні громадяни України. Лубінець Дмитро, виборчий округ номер 60, голова Комітету з прав людини, деокупація, реінтеграція тимчасово окупованих територій. Сьогодні я хотів би вкотре підняти питання від депутатської групи «Партія «За майбутнє» щодо медичної реформи у нас в країні. Тої реформи ганебної, яка розпочала пані Супрун і за яку голосували народні депутати ще восьмого скликання. Вона продовжується. І незважаючи на всі обіцянки і президента Зеленського, і монокоаліції, і міністра Степанова про те, що ця реформа буде зупинена, що вони будуть вносити туди зміни, вона продовжується, і ми її наслідки бачимо у себе на виборчих округах. А саме, закриваються та скорочується медичний персонал. Ви тільки вдумайтесь в цю цифру. 300 лікарень в цьому році не просто не можуть доотримати фінансування, а вони фактично під кінець року стоять на межі закриття. Якщо в найближчий час профільний міністр Степанов не звернеться до прем'єр-міністра і до українського парламенту з тим, щоб виділити додаткове фінансування і профінансувати абсолютно всі лікарні, районні, місцеві, міські, селищні, то в новому 21-му році Україна залишиться просто без медицини. Ми кажемо це абсолютно відповідально. Повернувшись зі своїх виборчих округів, ми спілкувалися з медиками, ми бачимо, на що це перетворюється. Будь ласка, пан Шмигаль і пан Степанов, закінчуйте свої експерименти над громадянами України. Ви вже довели до того, що медики просто звільняються і їдуть з нашої країни. Це закінчиться тим, що ви то точно поїдете в інші країни, а всі решта громадяни України лікуються тут. І це на тлі того, що пандемія коронавірусу нікуди не ділась, вона продовжується. І нібито розказують, що лікарні повинні самі заробляти собі фінансування. Яким чином? Ви ж кожен день, пан Степаном, звертаєтесь до громадян України і закликаєте без потреби не звертатись до лікарень, до лікарів. Яким чином лікарні повинні собі дозаробляти оцей недостаток фінансування? Ви ж самі собі суперечите. Тому вкотре депутатська група «Партія «За майбутнє» в понеділок на Погоджувальній раді підняла питання і домоглась того, що на п'ятницю, на завтра буде викликаний в парламент профільний міністр охорони здоров'я Степанов, який буде звітувати з тим, що відбувається у нас станом медичного забезпечення громадян України. Але ми бачимо, що тільки відмовки, конкретних кроків ніхто робити не хоче. Не хочуть зупиняти цю ганебну реформу. Тому, громадяни України, робіть свої висновки, хто насправді робить вигляд, а хто дійсно не просто підіймає це питання, а шукає інші джерела фінансування для забезпечення нашої і врятування, фактично порятунок медичної галузі нашої держави Україна. Дякую. Я вам дякую за інформацію.